Балкони руйнуються, стіни тріскаються, у квартирах обвалюються карнизи. Сумчани обурені ремонтними роботами, що руйнують будинок в історичному центрі міста. Детальніше у сюжеті. З середини серпня на першому поверсі у будинку на Соборній 32 триває ремонт. Вони от це роблять, труби і прочее. Вони, дом взорветься у нас. Вони там парять, жарять, не знаю, що вони там творять. Документи не пред'являють, міліцію не пускають, самі самопроизвольно все вішають. Раніше тут було приміщення квіткового магазину, а зараз планують відкрити ресторан, запевняють мешканці будинку. Ми просимо предоставити нам документи, папери, нам ніхто нічого не те саме, перед нами закривають двері, вже вон ставлять витяжку, кажуть, що тут буде кафе чи ресторан якийсь, хоча це житловий будинок і це пам'ятка архітектури. Тим часом у приміщенні тріскаються стіни та руйнуються балкони, а у квартирі однієї з мешканок обрушились карнизи. Тобто, якщо б він упав, коли, скажімо, знаходилася в стані відпочинку, це могло б ударити по башке, причому так прилично. В це час я успівала тримати телевізор, тому що від вібрації він падав, і я його тримала, і поки я так стояла, в це час упав у мене плінтус. Будинок перебуває на балансі департамента інфраструктури міста. Проте, за інформацією департаменту, установа ремонтних робіт за цією адресою не проводить, оскільки не виявили переможця за тендерною процедурою. Хто керує будівельними роботами, обурені мешканці з'ясувати так і не змогли. Ну, вони не говорять хазяїна. Ми скільки обращались, кажуть, що дайте телефон хазяїна. Вам треба, ви дзвоните, дайте телефон, не дадим. Хто хазяїн, не скажемо, нам запрещено. Вони закрили от коричневу двері, вона все время закрита, і вони нікому не відкривають. Пошкоджено через ремонтні роботи і фасад будинку. За роз'ясненнями, мешканці зверталися до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Сумській області. Нам дали підпис, ответ за підписю Тетяна Сіробаба, по-моєму. І написали, що ніяких робіт тут не ведеться, тут міняють розетки. А як вони можуть міняти розетки, якщо їх ніхто не запускав сюди? Ми впродовж кількох днів намагалися з'ясувати ситуацію в управлінні Державної архітектурно-будівельної інспекції в Сумській області. Втім, роз'яснень так і не отримали. Тож написали офіційний інформаційний запит. Чекаємо на відповідь. Ірина Коплик, Юрій Іщенко. Новини СТС.